Аве, з вами Лєра, а це друга частина ігор від українських розробників. Тож давайте не затягувати одразу до суті. А розпочнемо ми з простенької гри на телефон, яка називається Orcs. Ідея автору прийшла під час чергової повітряної тривоги. І зараз ви зрозумієте, чому так. Суть гри полягає в постійному вбиванні маленьких і не дуже орків, які хрюкають усілякий бред типу «Крим наш», «Київ за 3 дні» і таке інше. І по факту, після всіх цих вигуків, вдарити тих свинюк по голові хочеться ще більше. Тобто ми маємо звичайний клікер, але особливість його в тому, що він може працювати і без вашої участі. Ну тобто, ви там ідете гуляєте, а він тим часом вбиває свиней. Nice. Така дія стає ефективною лише тоді, коли ви починаєте наймати свою армію, озброювати її. Тобто, гроші в цій грі є куди витратити. Ну, якщо що, я говорю про ігрову валюту, не про реальні гроші. Ну, вбили ви тих свинюк, а що далі? А далі ви отримуєте червоні намистини та монетки. Для чого вони, я зараз поясню. Монетки – це ігрова валюта, за яку ви можете купити зброю чи збільшити свою армію. У орків також діє так звана система престижу. Також проєкт надає можливість час від часу перезапускати гру спочатку, втрачаючи увесь прогрес, але при цьому отримуючи спеціальну валюту – червоні намистини. За червоні намистини можна купити потужні навички, які роблять кожне наступне проходження ефективнішим і дозволяють з кожним разом звільняти все більше і більше українських земель, аж поки не буде звільнено всю Україну. В грі також є доволі наближена до реальності карта окупації, і ви можете звільнити Донецьк, Луганськ чи то Крим. Але якщо хочете, щоб це сталося в реальному житті, то донайте на ЗСУ, усі посилання будуть в описі. Гра доступна як на Android, так і на iOS, і взагалі від задумки гри до її повноцінного релізу пройшов аж цілий рік. Проте вона дійсно виконана якісно і доволі часто мене рятувала, коли не було інтернету. І наступна наша гра – це We Are Eva. І, будь ласка, не бийте за англійську. 6 to 12. Ми Єва – це піксельний 2D-платформер про подорож між світами. Взагалі, вибору рівня складності тут немає, і іноді гра змушує попотіти, що в цілому круто. Але якщо у вас є геймпад, то підтримку його тут завезли. Я дуже наполегливо рекомендую грати саме на контролері. Це банально легше та зручніше. Бо головна фішка тут – це про подорож між світами. І коли ви тиснете кнопку взаємодії, ви можете опинитися в зовсім іншому вимірі. І вам потрібно вже там, наприклад, стрибнути в інший бік. На геймпаді це все робиться простіше, адже не потрібні оці шпагати пальцями на клавіатурі. Алло-алло. Коротше, тобто, чесно, ну це тупо простіше і зручніше, тож обирайте геймпад. В цій ситуації, в ситуації слешерів, в ситуації метроїдваній геймпади рулять. Да, в шутерах – ні, а так – да. Незважаючи на 2D-графіку та пікселі, проєкт все ще намагається бути різноманітним та гарним. Кожен світ має свої особливості, які вам потрібно буде дослідити. Головна героїня постійно ламає четверту стіну між гравцем та грою, адже звертається до вас, злиться, коли ви пропускаєте її репліки, і в цілому не дає вам занудьгувати, розповідаючи про ігровий світ. А гра виходить вже 16 червня цього року, да, не наступного, тож не нехтуйте і додавайте її у бажане. Усі посилання, як завжди, в описі. А далі в нас гра для багатих, адже вам потрібен VR для неї, і це зона Project XVR. Зона, survival shooter і все це ще у VR, ну хіба не мріє? Гра наповнена апокаліптичними пейзажами, небезпечними, якщо не смертельними аномаліями та страхом. Як заявляють самі розробники, гра має систему виборів, непередбачуваний сюжет та класно виконану реалістичну зброю. Я, на жаль, не грала, бо я людина без VR, але в Steam вже є купа схвальних відгуків при тому, що це гра в дочасному доступі. Як завжди в такому жанрі, окрім монстрів, доведеться битись із людьми, а точніше з бандюками, для перемоги над яким у вас буде ціле різноманіття зброї, ну, такий свій маленький арсенал. Гра вже доступна у Steam, отримує постійні оновлення, немає вибагливих системних вимог, тож якщо ви не з такої сім'ї, обов'язково придбайте. Усі посилання, як завжди, в описі. Можливо уточнити, я думаю, ви і так зрозуміли, але в цих іграх немає російської локалізації, лише українська та англійська. Ну, десь є німецька, я точно пам'ятаю, тож Sprechen Sie Deutsch? І останнє, про що ми сьогодні поговоримо, так це The Last of Us Remake. І ні, на жаль, там не додали українську локалізацію, проте San Diego Studio вже виправляє цю ситуацію. Зараз я стрибну вниз та розчищу нам шлях. А як же я?
Нещодавно на їх YouTube-каналі вийшов приклад озвучки, і тим самим також додали посилання на повністю озвучений та локалізований пролог цієї гри, який ви вже можете завантажити по посиланню. San Diego Studio роблять дуже важку, але корисну справу, тож обов'язково підтримуйте їх на YouTube, якщо є можливість грошовим донатом. Ну, чуваки, я низький уклін, чесно. Це дуже важко. І вони молодці. І роблять якісно. Ви там можете почути доволі знайомі та знамениті голоси. Один із них навіть був вже на нашому каналі. Це привіт тому голосу. Якщо впізнали, пишіть в коментах, хто це. А на сьогодні у мене все. Не забудьте зазирнути в опис. З вами була Лєра. Ви були на каналі Даріус. І до зустрічі.